Вітаю! На телеканалі «Сфера» підсумковий випуск новин Рівненщини. І, як завжди, ми говоримо про найголовніші події тижня, що минає. Додому з полону троє рівненських бійців батальйону «Горинь» Тарас Цьопа, Олександр Матюх та Ігор Юхимчук повернулися додому. Незважаючи на пізну пору до рівненського військомату, 14 вересня привітати рівнян прийшло чимало земляків. Нагадаємо, бійці потрапили у полон 21 серпня у районі Савуромогили. Ще один колишній полонений із «Горині» Валерій Ніколаєв знаходиться у лікарні. Скажи, де тебе взяли в полон разом зі мною? Як це сталося? Розкажіть. Біля села Петрівське. Я не соромлю. 21 серпня. Їхали і приїхали. Просто. Я мав засаду. Це ви за пораненими їхали? Угу. За пораненими їхали. Ми такі функції виконували вже. Ви без розвідки їхали, так? Да? Ну, нам сказали, що там зустрінуть, проведуть далі. Там. Просто зрада була. Може брати інформацію. Я не буду категорично казати, що там було. Ну, якщо сказали їхати, наверняка на засаду. Громадські організації Рівного вимагають від депутатів не продовжувати контракт із головним лікарем обласної дитячої лікарні Георгієм Домановським. Нагадаємо, нещодавно його було звільнено у зв'язку із закінченням терміну трудового контракту і прийнято на посаду заступника головного лікаря з питань хірургії. Не поновлювати його на попередньому місці роботи просять деякі активісти Рівного. Аби аргументувати, чому, і зібрали журналістів на прес-конференцію. Усі подробиці далі у сюжеті. Безініціативний, байдужий до проблем лікарні, одним словом, не господар. Таким називають пана Домановського колишнього головного лікаря обласної дитячої лікарні активісти Рівного. А саме благодійники з організацій та фондів «Скарбниця надії», «Серце дітям України», «Берегиня Рівненська». Серед претензій і тотальне замовчування або ж невирішення проблем лікарні. Так, за підрахунками благодійників, протягом 4 років в обласній лікарні було заражено близько 40 онкохворих діток гепатитом. Можливо, причину цьому волонтери вбачають у такому методі діагностики, як біопсія. Біопсія лімфовузла проводиться обов'язково всім дітям з цим діагнозом для встановлення точного діагнозу, і проводиться вона в відділенні хірургії Рівненської обласної дитячої лікарні. Зокрема, дуже багато з цих дітей мають гепатит. Тому якби ми знаємо про таку ситуацію, що коли увага лікарів, онкологів була звернена на це питання, що спостерігається якась така сумнівна закономірність, і було звернено на це увагу головного лікаря, єдине вирішення цього питання було повна заборона проведення біопсій онкохворим дітям. Для пояснення я можу сказати, що без проведення цієї маніпуляції дітям не можна встановити діагноз, відповідно їх не можна лікувати. Серед претензій також і занедбаний стан сходів до головного корпусу. Є невдоволення й тим, що сімейний клан Домановських буквально заполонив рівненську медичну галузь. І чимало питань виникає у зв'язку зі збором та реалізацією благодійних внесків. Ми попросили відзвітувати, скільки за 4 роки надійшло благодійних внесків, на що і скільки витрачено коштів, і який залишок на рахунку. І виявилось, що прості підрахунки, різниця між отриманими і витраченими коштами має становити на 200 тисяч гривень більше, ніж реально є на залишку рахунку. Заступитись за свого керівника у робочий час прийшло чимало працівників обласної дитячої лікарні. Кажуть, вони за співпрацю, а не заміну. Я представляю колектив, і це мої колеги. Ніхто силою людей не збирав для того, щоб висказати своє пропозиції за головного лікаря. Ми за співпрацю, за хорошу співпрацю, щоб з одної сторони була обласна рада, з другої – головний лікар, і щоб ціла лікарня, щоб ми заходили і ви заходили з радістю в цю нашу лікарню. Через те ми й прийшли до вас, не сваритися. Ми поможемо головному лікарю, ви поможіть. Через місяць сіли, було питання головному лікарю, то зробить, чого не зробив. Ви своєї сторони, а ми своєї сторони. Ми за співпрацю. Слово надали і самому винуватцю зібрання Георгію Домановському. Він одразу ж розповідає про здобутки лікарні і каже, що на кожну з претензій активістів готовий відповісти. По-перше, наша лікарня одна єдина лікарня
в нашому регіоні, яка надає медичну допомогу на третинному рівні. І ні для кого не є секретом, і можливо серед наших волонтерів, що всі діти, навіть які знаходяться по приписці в Рівному, намагаються, батьки шукають любі шляхи, аби попасти до наш заклад. То якби наш заклад був вже такий поганий геть, і там поганий працював колектив, і очолював його поганий головний лікар, то я думаю, що б цього не було. А проблема, що виникає, це в першу чергу брак фінансування, перевантаженість лікарні людьми та загалом занедбаний стан медичної галузі в країні, переконаний Георгій Думановський. Скільки на один на ліжко день сьогодні у нас, яка затрати на один ліжко день? 7 гривень і 40 копійок на один ліжко день сьогодні державних грошей. Розумієте, як можна вилікувати дитину, якщо стерильний бінт коштує більше, ніж 8 гривень? Нині Георгій Думановський обіймає посаду заступника головного лікаря з питань хірургії, яка 4 роки була вакантною. Термін трудового контракту на його попередню посаду вичерпаний. Активісти звертаються до чиновників з проханням не надавати йому пролонгації. Крапку у цьому конфлікті поставлять обласні депутати. Вони вирішать на сесії, хто очолить єдину дитячу лікарню в регіоні, що надає допомогу на третинному рівні. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. І знову до теми медицини. Гемофіліки краю б'ють на сполох. Ліків для згортання крові немає ще з травня місяця у жодному із обласних центрів. А тендерної закупівлю в МОЗі досі так і не провели. Бездіяльність столичних чиновників хворі називають злочинною і не знають, як їм жити далі. Адже без дороговартісного препарату одна подряпина їм може вартувати життя. Минулими вихідними вони зібралися, аби бодай поговорити про проблему. Подробиці дивимося далі. Страшний діагноз гемофілія Толику поставили при народженні. Нині хлопчику 12. Сьогодні він слідкує за кожним своїм кроком, аби, не дай Бог, не поранитися. Адже ліків, які можуть зупинити кровотечу, у сімейній аптечці бракує. Не дуже сильно бігаю, а так граюся нормально. Ну, коли граюся, то можу поцарапатися, десь або вдаритися. Отак нормально. Один флакон фактору згортання крові, який так необхідний Толику для життя, в середньому вартує 3000 гривень. Ліками хворих повинна забезпечувати держава, але того, що виділяють, ледве вистачає на екстрені випадки. А з травня місяця медикаментів для гемофіліків і взагалі немає. Сім'ї Васюків їх доводиться купувати за власний кошт. Кінці з кінцями ледве зводять. Щоб мені поїхати йому везти, в нас у селі не хочуть медики. Вожу в район, це мені обходиться 200 гривень, плюс те, що я йому купляю ліки. Плюс одна ножка коротша, теж їздили по стільку, теж все оплатили, вже на 1.5 сантиметра коротше. Дуже важко, кожен тиждень хворіє, як не рука, так нога. Нині в області на гемофілію хворіє 37 діток. Аби в майбутньому вони не стали інвалідами, потрібно проводити постійну профілактику хвороби. Якщо їх зараз не підтримувати в хорошому фізичному стані, вони будуть інвалідизуватися, що можна побачити по дорослих гемофіліках. Тому батьки б'ють просто на сполох. Для діток бажано ставити їх на профілактичне лікування. Це означає, що за рік дитинка щотижня повинна отримувати по 2-3 флакони. Для того, щоб взагалі не було гематом. Та про профілактику хвороби годі й говорити, адже в рік на одного хворого цьогоріч держава виділила лише по 8 флаконів фактору згортання крові, тоді, коли потрібно 60. До того ж, тендер на їх закупівлю так ще й не провели. На 60% фінансування зменшено, препаратів поки що немає. Щоб закупити на цей рік, затримується. Тендер на закупівлю ліків для гемофіліків дітей в МОЗ все ж таки провели, а от для дорослих – ще ні. Про це зі столиці місцевим хворим приїхав розповісти голова правління Всеукраїнського товариства гемофіліків Олександр Шміло. Для дорослих тендер відбувся 11 числа і його тут же і закрили. Чому? Тому що вітчизняний виробник, до котрого у нас дуже багато питань, до їх препарату, якості і безпеки, то вони надіслали до антимонопольного комітету жалобу стосовно там щось, дози не влаштовують їх, і тендер закрили, зараз буду розглядати як судове питання і потім знову переоголошувати.
Відтак, коли проведуть тендер і забезпечать дорослих гемофіліків ліками, поки що невідомо. Нині в Україні на цю страшну недугу хворіє 2600 людей, з них 500 – діти. Аби вони могли спокійно жити, із державної скарбівні щороку потрібно витрачати понад 1 мільярд гривень. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Рівнян почали поступово привчати сортувати сміття. Вже нині у багатьох дворах, окрім звичайних сміттєвих баків, з'явилися окремі контейнери для ПЕТ-пляшок. Тепер санком пішов ще далі, почав встановлювати контейнери для роздільного збору сміття. Скільки їх буде у нашому місті та що туди потрібно викидати – дивимося далі. Ось такі контейнери для роздільного збору сміття з'явилися вже в майже сотні дворів нашого міста. Запровадили їх встановлення на підприємстві «Санком». Незабаром вони з'являться в усіх контейнерних майданчиках, що обслуговує «Санком». На кожному з них є спеціальна наклейка, аби рівняни мали змогу ознайомитись з переліком того, що варто викидати окремо. В цей контейнер потрібно викидати ту саму ПЕТ-пляшку, можна кидати тепер скляну пляшку. Ну, знову ПЕТ-пляшку, поліетилен, якщо є, так само, консерви, тобто метал, ну, такі баночки алюміній, звичайна бумага і так само картон. Бачите, все гарно влізло. Перед початком розміщення контейнерів для роздільного збору сміття на підприємстві провели опитування серед рівнян, чи готові вони витрачати час на сортування відходів, і переважна більшість відповіла ствердно. Адже сьогодні кожен свідомий мешканець нашого міста розуміє важливість такого підходу для екології. Дуже сподіваємося, що наші мешканці скоро до цього звикнуть. Це така вимога постанови Кабінету міністрів. І для нас так само це важливий крок по той простій причині, що сміттєпереробний завод ми все-таки поки що не запустили, а це, так би мовити, спосіб зменшити кількість сміття, яке буде потрапляти на сміттєзвалище. Тобто сюди ми вкидаємо сортоване сміття, ці звичайні старі контейнери вкидаємо несортоване сміття. Графік вивезення з таких контейнерів різнитиметься від звичайного. А все сміття, яке туди потраплятиме, далі надходитиме на переробку. Загалом у Рівному планують встановити ще 200 контейнерів для роздільного збору сміття. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Рівненський льонокомбінат у новому світлі. На підприємстві, взявши курс на енергозбереження, вирішили переобладнати систему освітлення як вуличного, так і безпосередньо на виробництві. На що саме замінили старі лампи та який від цього ефект – дивимося далі. Нині, враховуючи енергетичну кризу в нашій державі, усі українці повинні економно споживати ресурси. Стосується це як звичайних споживачів, так і промисловість. Показав приклад того, як потрібно заощаджувати і Рівненський льонокомбінат. На підприємстві замість старих ламп та ліхтарів встановили нові світлодіодні світильники. На жаль, ситуація, яка сьогодні складається в Україні, говорить про те, що ми повинні боротись також і за енергетичну незалежність. Тому на нашому підприємстві ми сьогодні застосовуємо європейські сучасні технології, які дадуть нам можливість зменшити споживання електроенергії, те, що стосується освітлення наших цехів, приблизно в 10 разів. Це та відповідь, яка сьогодні повинна давати вся Україна для наших російських загарбників і показувати рішення тих питань, які сьогодні виникають, які сьогодні конче необхідні для нашої держави. Якість нових світильників, що встановлені у цехах, вже встигли оцінити працівники льонокомбінату. Адже сучасні лампи працюють за новітніми технологіями та відтворюють денне світло, котре є найбільш комфортним для людського ока. Окрім цехів, замінили тут і вуличні ліхтарі, які в темну пору доби освітлюють повністю всю територію льонокомбінату. Окрім очевидних переваг, нові лампи дозволяють до того ж і відчутно знизити енергоспоживання на підприємстві. Ті світильники, які зараз ми міняємо старі, вони ще були встановлені за часів Радянського Союзу. Тобто там стояли лампи ртутно-вольфрамові, змішаного світла, значить, в яких срок служби дуже невеликий. От. Ну і, відповідно, напрацювання на відмову дуже маленьке. Тобто вони недовговічні, будемо там казати. От. Плюс до того ж потребляють дуже великий ток, як то кажуть, ну, тобто не енергозберігаючи. На сьогоднішній день це, ну, будемо так казати, що вже устарівші технології, тому ми міняємо ці світильники на світодіодні.
світодіодні, да, в яких стоять матриці фірми «Філіпс». Це лідер мировий по виробництву матриць світодіодних, в яких дуже великий ресурс і енергоспоживання десь почти в 4 рази менше, ніж у тих. Загалом на льонокомбінаті замінили тисячі ламп у цехах та близько 100 вуличних ліхтарів на нові світлодіодні світильники. За словами Олега Червонюка, хоча це задоволення не із дешевих, проте воно того варте, адже веде підприємство до енергетичної незалежності, котра нині конче необхідна усій нашій державі. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини. За тиждень продовжимо далі. Коли пігулки не діють, нетрадиційним способом лікують поранених у військовому госпіталі Рівного. Для бійців проводять сеанси звукотерапії. Хворим дають слухати різні мелодії, які мають стимулювати внутрішні сили організму. Наскільки це допомагає одужанню, дізнаємось наступного сюжету. Рядовий Роман Свіржевський отримав контузію через розрив снаряда. Вже 3 тижні перебуває в госпіталі. Фахівці виявили в нього крововилив у мозок. Оскільки часто відчуває головний біль, вирішив піти на сеанси звукотерапії. Таку мелодію з голосами дельфінів Роман слухав 20 хвилин. Каже, під час сеансу відчував тепло у всьому тілі. Вони почали руку викручувати, бо мене сюди дуже багато капають, і це зараз трошки вже призупинили. І мене тут рука дуже боліла, а зараз нормально ворушує. Звуки іноді краще за пігулки, переконує реабілітолог Віктор Гаврилюк, адже активізують захисні сили організму. Тоді зникає фізичний біль, а солдати швидше виходять із стресу. Це швидше можна назвати омолодженням, тому що стовбурові клітини активізуються, вони починають активніше ділитися, їх стає більше, і таким чином відбувається відновлення всіх фізичних функцій і всіх механізмів. Такі сеанси відвідують досить мало бійців. Лікарі госпіталю пояснюють, поранені мало вірять у ефективність звукової реабілітації. Однак усі, хто побував на сеансах, відчули позитивний ефект. Вони спочатку відмічали певне погіршення, а потім відмічали, що ставало краще. У нас навіть одного пацієнта зникли епілептичні напади. Ну, я не можу стверджувати, що це завдяки цим сеансам, тому що він також отримує медикаментозне лікування. Окрім Рівного, реабілітацію звуками вже проходять поранені у госпіталях Києва та Ірпіня. Владислава Стецюк, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Випуск новин. Вперед на виселення. У Рівному тривають суперечки за право власності на будинок. Так, родина Стесюків доглядала стареньких людей і отримала у спадок від них оселю, куди вклала всі свої сили та фінансові ресурси. Проте виявилось, що на цей дім претендують і інші люди, родичі стареньких. Вони вже встигли відсудити дім. Тож виконавча служба втретє завітала до родини із відповідним листом на виселення. Люди покидати будинок добровільно не збираються і в разі чого погрожують себе спалити живцем у цьому домі. Подробиці конфлікту далі. Вони з 86-го року доглядали стареньких, попередніх власників цього будинку. В нагороду отримали цю оселю у власність згідно договору на довічне утримання. Проте будинок відсудили, буцімто родичі стареньких. Тепер на родину Стасюків чекає виселення. Виконавча служба навідується сюди вже втретє. Цей громадянин Федорчук представився, Андрій Богданович, який от скривається, хай покаже своє лице. І він є представником, він є набувачем от, цього будинку. От. Хай люди побачать у Рівному, люди з Лермонтова, люди, які проживали на Шевченка, на Золбунівській, скільки він будинків, людей виселив з будинків безпідставно. І сьогодні хоче так само мою сім'ю, яка складається із 7 чоловік. У будинку проживає мама з 3-місячною дитиною. Вони під виселення не підлягають. Проте матір підозрює, що цей дім з нею чужі люди не ділитимуть. Вони говорять нам статися самим двом, мені з нею. І що, вони прийдуть завтра, мене виселять, чи застрелять, чи заб'ють мою дитину. Куди нам іти з нею? Опалювальний сезон починається, холодно, що я на вулиці з нею буду сидіти. У нас нема де жити. Попри сльози і благання, родину Стасюків все ж виселяють. Представники виконавчої служби прибувають сюди втретє, згідно рішення міського суду. Дане виконавче провадження перебуває у нас з липня місяця. Боржники по виконавчому провадженню зобов'язувалися до 8 вересня 2014 року виселитися добровільно. Однак, на станом на сьогоднішній день вони рішення суду не виконали. Відповідно, на сьогоднішній день було призначено примусове виконання даного рішення. А дитина маленька з мамою? Вона не підлягає виселенню.
проблему. Чому їх виселяють, родина зрозуміти не може, адже справа, за їх словами, досі розглядається представниками Феміди у міському та Верховному судах. Представник ж власника на камеру нічого коментувати не хоче, обличчя приховує. А ви нам прокоментуєте? Нічого не будете коментувати. Підтримати родину приїхали й представники правого сектору. Наша позиція – допомогти цим бідним людям, які все життя, я так зрозумів, доглядали цю родину, які це житло, мені здається, набули, що законним шляхом, що моральним, що етичним, будь-яким, які не протиречать людській моральності. От, не допустити бандитського безпреділу, коли хочуть забрати в нагляк цей будинок. Покидати цю оселю родина Стасюків не збирається. Вони у розпачі, йти їм нікуди, тож в разі примусового виселення погрожують спалити себе живцем. Ми всі рішили, ми зробимо самоспалення. Не вірите, я зараз принесу вам каністру 20-літрову з бензину і покажу, що вона вже є у мене на поготові. Мене дружина, ти згідна? Згідна, а дитина? Що нам робити? Нам згідна. Все рівно, нам жити нема. Тимурчика не треба, йому Бог дав життя, хай живе. Вся Україна, дивіться. А син так сказав, сказала невістка, сказала дочка, що всі вони так, що ми всі так зробимо. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. На Рівненщині розробляють план реалізації стратегічного розвитку нашого регіону на 2015-2017 роки. І найважливішим етапом його впровадження у життя є пропозиції з боку представників громадськості, вважають розробники. Концепцію плану вкотре обговорили представники обласної влади та експерти проекту ЄС. Стратегія розвитку – це основний планувальний документ для нашого регіону. Над ним працює спеціально створена робоча група, і він незабаром стане певною інструкцією для прогресу нашого краю. Зокрема, акценти будуть спрямовані на розвиток економічного потенціалу, сільських територій та людського капіталу. Область має певні унікальні особливості, які завдяки інвестуванню коштів туди, так, завдяки певним заходам, ці унікальні особливості їх можна розкрити і, відповідно, збільшити зайнятість, збільшити доходи до бюджету і так далі, і тому подібне. Тому це саме такий документ, який дозволяє досягнути поставлені цілі до 2020 року. Відтак, розробка стратегії розпочинається з аналізу великого обсягу статистичних даних, щоб оцінити загальну ситуацію розвитку регіону. Далі йдуть підрахунки фінансів та людського потенціалу, які можна буде направити на досягнення цілей. Тож експерти кажуть, що віднині Україна починає застосовувати саме європейську модель управління регіональним розвитком, що відрізняється від попередньої. Таких відмінностей є дві. Перша полягає в тому, що розробляти хто розробляє стратегію? Розробляє широке коло представників різних зацікавлених сторін, державних установ, громадських організацій, наукових установ. Це перша відмінність. І друга відмінність та, що до стратегії розробляється план реалізації. Тобто не просто стратегія залишається набором таких цілей, побажань, що би ми хотіли зробити, що би ми хотіли, щоб в нас відбулося. А ми повинні визначити план реалізації, де є відповідь на питання, хто конкретно, що конкретно повинен зробити. Тож долучитись до розробки цього проєкту можуть не лише профільні фахівці, а й представники громадськості. Вони можуть озвучувати свої ідеї розвитку, які обов'язково розглянуть. Сьогодні буде ініційовано так звану мобілізацію проєктних ідей. Що це таке? Це робоча група, обласна влада звертається до всіх громадян області з пропозицією надати свої ідеї щодо досягнення, щодо заходів, через які можна досягнути ті чи інші цілі стратегії. Не обласна адміністрація сяде, департамент економіки чи якийсь інший департамент і випишуть ці речі. Сьогодні ми говоримо, що абсолютно всі можуть запропонувати свої ідеї. В цьому якраз велика різниця між тим, що колись робилось і робиться сьогодні. Процес змін супроводжують також європейські експерти, які допомагають вдосконалити програму розвитку. Діють нині гранти від Європейського Союзу. Один з них вдалося нашій області виграти. Стосується він професійно-технічної освіти в нашому краї. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.
Поштарі бунтують. Поблизу Рівненської дирекції «Укрпошти» працівники влаштували страйк. Вони проти призначення нового виконуючого обов'язки директора керівництвом зі столиці. Кажуть, під його командуванням працювати не будуть, адже він є недостатньо професійним. Чи вдалося залагодити конфлікт, розкажуть наші журналісти. Із плакатами та вигуками «Так, сьогодні» зустрічають директора департаменту управління персоналом «Укрпошти» в Рівному. Поштарі проти нових призначень із столиці. Хочуть залишити все, як є. Сьогодні директор Рівненської дирекції перебуває, Колгану Валерійович, перебуває у відпустці, тобто на лікарняному. Користуючись тим, що директор на лікарняному, керівництво генеральної дирекції вирішило змінити менеджмент в Рівненській дирекції. Не зрозуміло чому, не зрозуміло з яких причин, не пояснюючи нічого, сьогодні нам везуть нового виконуючого обов'язків директора. Хоча фактично виконуючий обов'язки директора по наказу є. Натомість представники головного управління заспокоюють, це призначення виконуючого обов'язки лише тимчасове. Воно зумовлене тим, що директор Рівненської «Укрпошти» нині на лікарняному. Тож людям хвилюватись немає чого. Оскільки так склалися обставини, що ваш керівник захворів, то умовами контракту між генеральним директором, керівником підприємства і керівником філіалу передбачена умова, яка визначає право власника підприємства, тобто генерального директора, на шостий день тимчасової непрацездатності керівника філіалу призначати виконуючого обов'язки директора філіалу на період тимчасової відсутності основного працівника. Цей виконуючий обов'язки керівника філіалу буде потім звільнений в той час, коли вийде основний працівник, тобто Колгана Валерія Анатолійовича. Виконувати обов'язки директора Рівненської «Укрпошти» призначили Володимира Павловського, що попередньо очолював Дубенське відділення. Люди таким кандидатом не задоволені. Кажуть, він не гідний обіймати навіть тимчасово цю посаду, адже працює у збиток. Начальник ЦПЗ номер 2 Павловський, якого призначають тепер виконуючим обов'язки, він є начальник найгіршого центру в Рівненській дирекції, збиткового центру. Тобто він не зміг справитися з центром номер 2. І яка мета тоді призначити його директором дирекції, щоб дирекція також стала збитковою? Ось пан Павловський вважає такі заяви упередженими. Ті люди, які говорять, що в мене збитковий центр, ну це неправда. Якщо люди, які працюють більше 10 років, ви бачили, в якому стані була центр поштового зв'язку номер 2 в місті Дубно, дуже в критичному стані, так? Сьогодні я можу з гордістю сказати, що відкриті відділення нові, зроблені ремонти в відділеннях поштового зв'язку, підготовлені до осінньо-зимового періоду, працюють цілестоноч. Попри все, працювати з новим, хоч і тимчасовим керівником, представники Рівненської «Укрпошти» не хочуть. Тож їх вимоги знову розглядатиме в столиці вище керівництво. Ірина Мороз, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Рівненських держслужбовців навчатимуть поляки. Відповідну угоду цього тижня підписали в Острозі. За умовами домовленості, першими курс інтенсивного навчання пройдуть 50 службовців. Загалом заплановано 188 годин занять в аудиторіях та більше 1000 годин самостійної роботи. Аналогічні угоди польські освітяни також підпишуть у Запоріжжі, Вінниці, Дніпропетровську та Львові. І знову не зібрались. 18 вересня вкотре члени комісії Рівнеради, що займається розробкою положення земельної черги, намагалися провести засідання. Хто на цей раз оминув увагою комісію та які питання все ж вдалося обговорити, дізнайтеся з нашого наступного сюжету. На порядку денному чергове засідання спеціальної комісії, що займається розробкою положення про земельну чергу, стояло два питання. Перше, власне, про стан земельної черги в нашому місті. Друге ж стосувалось плану забудови мікрорайону Бармаки. Проте доповідає, з цього питання на засідання так і не з'явився. За словом Марії Конощук, саме головний архітектор міста розповів їй нещодавно про вільні земельні ділянки в Бармаках. Більше того, витащив таку велику схему згідно генплану, каже, ви знаєте, я тут в архівах знайшов генплан забудови Бармаків. Це робив Дніпроміст, це робив Дім'янов, бувший архітектор. І там 131 гектар землі.
І там дуже комфортна зона забудови, зблокована забудова. Ось, і так ми з ним переговорили, тому я його попросила, щоб він передав цю, прийшов інформацію для громадськості. Тому члени комісії під час свого засідання розглянули лише питання стану земельної черги. Нині в ній перебуває близько 3 тисяч рівнян з різних видів черг. Загальна – це для постановки громадян на загальних підставах. Першочергова черга – громадяни, які проживають у гуртожитках або наймають житло воїнів, інтернаціоналістів, учасників Великої Вітчизняної війни і так далі. Позачергова черга – це для ліквідаторів, які працювали на Чорнобильській по ліквідації наслідків на ЧАЕС і не мають житла. Тож на завершення члени комісії вирішили на наступне засідання запросити головного архітектора міста разом з представниками управління капітального будівництва, а також підготувати у друкованому вигляді усі свої зауваження та пропозиції щодо впорядкування земельної черги. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Так і не можуть знайти спільної мови. Курс долара росте, борги позичальників перед банками збільшуються, а конструктивного діалогу немає. Не маючи з чого віддавати банкам у рази більші суми, аніж позичали, люди, доведені до відчаю, намагаються усіляко привернути до себе увагу фінустанов. У п'ятницю представники кредитного майдану самого ранку пікетували один з комерційних банків нашого міста. З якими вимогами прийшли, знає Владислава Стецюк. Представники кредитного майдану краю прийшли пікетувати один з банків у Рівному. Стверджують, сьогодні їх ніхто не чує і не йде на компроміс. Тому вони й змушені вдаватися до крайніх мір. Банки продовжують не давати нам жити. А так як вони не дають нам жити, ми не дадимо їм працювати. По одній простій, нам дійсно нікуди відступати. Ми не можемо. Это просто физически невозможно виплачувати кредити, які в сумі своїй, в тілі своєму, увеличуються в 3 рази. Наші зарплати не увеличуються в 3 рази, наші зарплати уменьшаються. Левова частка представників кредитного майдану Рівненщини мають позики в одному з банків. Нещодавно вони написали листа до його власника з проханням втрутитись у ситуацію і піти на діалог з людьми. Проте, за словами мітингувальників, вони отримали лише чергову відписку. Сказали, що відповідь прийде на початку вересня і конкретно по кожному позичальнику будуть розглядатися якісь певні умови на покращення, щоб оплачувати ці валютні позичальники. Наразі є тільки одні обіцянки, роботи ніякої немає. Донька пані Марії ще у 2008 році отримала кредит від банку, аби придбати житло. На той момент курс долара був 5,5 гривень. Нині ж через знецінення гривні на одних лиш відсотках вони переплатили шалені гроші. Взяли 282 тисячі 900 гривень, ну, в еквіваленті. На сьогоднішній день заплатили вже 387 тисяч 600 гривень. Погасилося кредиту на цю 51 тисяча, трошки більше, як 51 тисяча доларів виплатили. І з них тільки 10 тисяч доларів кредит. Погасилося тіло, а решта – відсотки. Ну, я не знаю, ми вже більше переплатили 100 тисяч, ніж мало бути. За словами мітингувальників, акція «Валютний бунт» нині набула всеукраїнського масштабу. І якщо вони не будуть почуті, то цей банк стане не єдиним, до якого вони зранку не пустили працівників. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Післявоєнний стрес. Медики попереджають, незабаром Україна очікує синдром АТО або так званий афганський синдром. Аби допомогти бійцям пережити жахіття війни, у Рівному планують розробити програму психологічної підтримки бійців. Подробиці далі. Афганський синдром – це важкий психічний стан, викликаний військовими діями. Нині він загрожує усім, хто воює на Сході, кажуть медики. Аби допомогти бійцям після жахіть війни повернутися до нормального життя, у Рівному розробляють спеціальну програму психологічної підтримки. Всі, що були в АТО, потребують такої підтримки. Тільки той, хто пережив так звані системи залпового вогню, коли ти сидиш і не знаєш, в слідуючу секунду попаде в тебе –
цей снаряд і розірвані шматки, чи впаде поряд, всі люди потребують. Я думаю, що цю роботу потрібно почати вже. Психологічна підтримка однаково потрібна бійцям, які лише збираються в зону АТО, вже перебувають там чи повернулися звідти. Отримати її вони можуть як амбулаторно, так і на стаціонарі. Лікування проводитимуть в трьох психіатричних закладах краю. В середньому на лікарняному ліжку у відділенні межового стану тим, хто повернувся з гарячих точок, доведеться провести близько місяця. Усе залежатиме від важкості стану. Це буде як психологічна допомога, яку можуть надавати психологи, не медики, медична психологічна допомога, і це буде психотерапевтична допомога, де спеціально підготовлені лікарі, психотерапевти мають можливість як медикаментозно лікувати, так і лікувати з допомогою різних методик, які в них є. Провадять програму психологічної підтримки бійців вже за тиждень. Нині вона перебуває на стадії створення. Юлія Бублей, Олександр Куриленко, випуск новин. Лікування та нові методи лікування опорно-рухового апарату. Під такою назвою наші рівненські лікарі організували міжнародну науково-практичну конференцію. Тривала вона 2 дні, її відвідали медики з усієї України, а також представники з Росії та Білорусі. Перше за довгий час ортопеди-травматологи піднімали питання, пов'язані із військовими діями та пораненнями. Науково-практичну конференцію у Рівному відвідали провідні лікарі з усієї України та сусідніх держав. Спілкувались між собою в першу чергу про захворювання і травми верхньої кінцівки, а також новітні технології, тактичні підходи і методи лікування. Серед ключових питань – надання допомоги хворим з вогнепальними пошкодженнями всього опорно-рухового апарату із зони АТО. Зараз саме час якраз звернути більшу увагу на лікування вогнепальних пошкоджень, тому що вогнепальні ушкодження – це високоенергетичні ушкодження. Вони приводять до серйозного травмування не тільки кістки, а й м'яких тканин, і судин, і нервів. І це потребує певною мірою дуже серйозного, такого кваліфікованого підходу до лікування таких пацієнтів. А крім того, це потребує подальшої довготривалої реабілітації. Лікарі запевняють, що професійних кадрів для порятунку наших солдат вистачає, проте матеріалів для повноцінної допомоги – ні. Лікарів вистачає, однак, на жаль, не вистачає ресурсу матеріального, тому що сучасна травматологія ортопедія – це імплантологія. І для того, щоб якісно і своєчасно надати допомогу пацієнту, голими руками це зробити неможливо. Якщо, наприклад, в хірургії це можна зробити, то в ортопедії зафіксувати кістки потрібні імпланти, які дороговартісні, які виготовлені з високоякісних титанових сплавів, вони, безумовно, вартують грошей. Цього не вистачає. Лікарі визнають, бойові дії на території держави відкривають їм нові горизонти для роботи та вдосконалення своїх навичок. Тож такі зустрічі нині вкрай необхідні для об'єднання зусиль та досвіду. Незважаючи на цю обстановку, яка є зараз і складається в державі, вважаю, що вчитися потрібно, і це нормально, що з'їхались практично люди з усіх куточків України, включаючи і Схід, і Донецьку, і Луганську області. Актуальність проблеми є в тому, що це монотематична конференція, вона присвячена тільки захворюванням і травмам верхньої кінцівки. Присутні провідні фахівці, присутня міжнародна участь і лікарі практики. По закінченню конференції медики консолідують свої напрацювання та оформлять спільні пропозиції до вищого керівництва держави. Ірина Мороз, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. Десятого 14 вересня відбувся вже 20-й ювілейний міжнародний книжковий форум видавців у Львові, котрий є найголовнішою та найочікуванішою в Україні літературною та культурною подією року. Дорогою додому до нашого міста завітали представники видавництва «Абаба Галамага», котрі презентували і для рівненських читачів свої новинки. Враховуючи усі буремні події цього року, видавці, окрім дитячої літератури, представили на форумі і книги документального жанру, одна з яких – розповідь про останні 3 доби на Майдані. Хотів би розповісти про книжку «Я з Небесної Сотні», а з цього боку «Я із Небесної Сотні». Це повість молодого автора про 19-річного хлопчика. Хто читав Селінджера «Над прірвою в житті» чи «Ловець в житті»,
той пам'ятає Голдена Колфілда, головного героя. Це десь приблизно такий Голден Колфілд український. 19 років вони з другом, студенти закохані, він у дівчинку Іванку, як в них все триває. І потім якось так, що вони вирішують їхати на Майдан, і це повість про три останні доби на Майдані. Він називається «Я з небесної сотні». Написано легко, безпафосно, але так правдиво, що ви згадаєте все і обов'язково будете плакати. І думаю, що вже ніколи не забудете цього Макса зі Сміли. А на сьогодні у мене все. Я дякую, що були разом з нами. Я бажаю вам гарних вихідних. Нехай щастить. До зустрічі. Одяг ведучої від Blacky Dress. Зачіска ведучої від Алекса Матирного. Салону перукарні «Лотос».